Добродзечне огньогасне друštvo u ruskim keresture rokami nazadog maljem jedan problem. Stari огньогасний каміон, котрий штираце 4 роки служив валалу, а однедавно вон веце i tehnično неисправний. Nijak ne može prejsť trebao vrasiť na stari, a treba vedieť stvari i kiláža i všetko už prenašli, že nie odbytuje, znači šterace 4 roky polný, veci nema výhľadu pojsť. Прето 19 учашники по 10 май того року už 6 дні збирають добродзечні прилоги за новий огньогасний каміон. Pomoc обіцяла і община Кулазу з коло 600 тисяч динарі, це отприлики половка суми, котра потрібна за нового члена огньогасного друštva. Ja bi povedal građanov, že bi še odvolali na tú akciju, zato že to akcija naiste ozbiljna i думам, že i keresturu treba také. Toci sredstva, co še nazberajú, budú strogo namenjeni ljem za tot kamion. Акція по закону приявена у поліційні єдинки управі у Кулі. Шитські учашники ноша ідентифікаційні карточки і за пенєж видавaju квіти. Попри тим, донації можу платити на динарські і девізні рахунки зо знамену. Донації і спонзорства, шифра плацення 187.